Набір міні-продуктів La Roche-Posay – чудова можливість познайомитися з косметикою бренду самостійно чи зробити приємний подарунок. У наборі – термальна вода об'ємом 50 мл, ліпідовідновлювальний очисний крем-гель об'ємом 15 мл та м'який махровий рушник розміром 140 на 70 см. Термальна вода – це унікальне поєднання потужного природного антиоксиданту селену, мінеральних солей та олігоелементів, що підтримують фізіологічний баланс чутливої шкіри. Вода уповільнює процеси старіння, захищає від УФ-випромінювання, має ранозагоювальну, імуномодулювальну та протизапальну дію. Очисний крем-гель для обличчя та тіла підходить як для ніжної дитячої, так і для дорослої шкіри. Дбайливо очищає шкіру, пом'якшує її та зменшує виражену сухість після душу. Турбота про себе починається разом з La Roche-Posay.